Справись? Сьогодні ми продовжуємо лекцію, яку я минулого разу трошки зняв, як так би мовити, програмну частину. Тож нагадую, що ми розглядаємо задачу reinforcement learning і конкретно одну з таких найпростіших постановок, коли у нас є певний Markov Decision Process. І цей Markov Decision Process складається з множини вузлів S2, S3, множини дій, які впливають на переходи. Тобто для кожного вузла у нас є набір дій, AN, і кожна дія причиняє до певних, можливо, ймовірностних варіантів. Тобто кожна дія у нас певною ймовірністю переводить в стан S2, там з ймовірністю P2 переводить в стан S3 і так далі. Тобто і так по кожній дії. І крім цього, в кожному стані у нас є reward, винагорода. І наша мета, ми хочемо максимізувати максимально очікувану винагороду, яка записується як reward в першому стані, плюс дисконт на reward в другому стані, плюс дисконт в квадраті на reward в третьому стані, і так нескінченно кількість. Ну і гамма – це певний дисконт значення з 0,1. Якщо це 0, то це жадібний алгоритм, якщо це 1, то це infinite горизонт алгоритм, який враховує всі можливі винагороди взагалі. Ну, а в принципі, із практичних міркувань доцільно вибирати десь з такого проміжку, дає хороші результати. І ми розглянули таку задачку, яку, я сподіваюся, вона у вас під рукою. Якщо ні, тоді я вам зараз можу виклати. Ну, як повідомте мене, скажіть, чи вона у вас є під рукою. Я хотів показати таку, на прикладі такої задачки. У нас є тут клітинка, де чоловічок заходить. Тут є клітинка, де чоловічок виходить, і він тут отримує винагороду плюс 100. І це такий клітинковий світ. Клітинковий світ, в якому є такі типи клітинок. Ну, це зовнішні стінки, куди ходити, в принципі, не можна. Це каміння, які теж туди ходити не можна. Є вулкан, де гра закінчується, і ви отримуєте мінус 50. І за кожен крок у вас знімається мінус 1. Мінус 1 для того, щоб шукати найкоротший шлях. Ми хочемо написати таку програмку, яка б звідси потрапляла сюди, це раз, і в детерміністичному випадку це якби дуже просто. Ми просто можемо, багато різних способів. Найпростіший це алгоритм Dijkstra. Ми просто беремо, скажімо, плюс 100, беремо сусідні клітинки, віднімаємо 100, тут буде 99, там 98, 98, 98, і так ми сюди доходимо в кінці кінців, і потім рухаємося по максимальному градієнту збільшенню. Тобто, коли у вас є детерміністичний випадок, то якби задачі немає. Але припустимо тепер, що у нас в цих клітинках діє таке правило. З певною ймовірністю ми можемо вступитися і впасти сюди. І якщо ми впадемо сюди, то тоді гра закінчиться. Ми хочемо побудувати таку систему, яка б дозволила шукати найбільш безпечний шлях, або якщо такого не існує, то хоча б такий, який дає найбільше очікуваний вихід. Ну і хотілося б поміряти, якби наскільки це успішний шлях. І ідея розв'язку, про яку я говорив минулого разу, вибачте, що я четверто, мене скосила якась алергія, я хотів закінчити, щоб не відтягували на цілий тиждень. Ну, також вийшло, тому я закінчую зараз цю лекцію. І ідея полягає в наступному. Кожна клітинка
буде станом. Тобто кожна клітинка – це буде стан. І з цього стану є чотири можливі дії. Ліворуч, праворуч, вгору і вниз. Це у нас буде А1, А2, А3, А4. Револьв тут буде мінус 1. І ідея полягає в тому, що нам потрібно рахувати функцію ціни V, яка на початку ініціалізується нулем. То V дорівнює нулю в кожній клітинці. Тепер далі ми запускаємо таку ітеративну процедуру. Для того, щоб обчислити функцію ціни в цій клітинці, ми для кожного аїтого рахуємо таку суму. От для кожного аїто ми рахуємо reward. Якщо у нас є певна дія, значить ми беремо reward, додаємо дисконтований виграш, значить, додаємо дисконт. Тепер, в залежності від дії, у нас може бути якась ймовірність. З якоюсь ймовірністю P1 ми отримуємо, потрапляємо в один стан, ми отримуємо V від S1, плюс якусь ймовірність 2 V від S2, плюс і так далі. Тобто це у нас сума – це expected value from action Aito. І тепер ми беремо максимум по Aito. То наше V нове, V на кроці VT плюс 1 буде дорівнювати R плюс гамма на максимум по A від цього expected values. І тут сюди ми записуємо V на кроці T. Там буде сума по ймовірність переходу на value в цьому новому стані. Значить, це нагадує те, що ми робили минулого разу. І тоді, якщо у нас, скажімо, є фінальна клітинка, якщо це фінальна клітинка, то в ній гра закінчується. Значить, для фінальної клітинки reward – це просто функція V, в цій клітинці вона не змінюється. Тобто на початку у нас value цієї клітинці дорівнює 100, тут скрізь значення нульові, ну і тут, скажімо, мінус 50, 0,0,0,0,0. Я прошу прощення, може, звісно, ошибаюсь. А разве там не VT виражається через следующую ітерацію? Тут? Да, по-моему, V предыдущее записывается через V следующее. За тебя не, V наступне через V попереднее. То есть это на попереднем кроці, а это на наступном кроці. Формула для наступного кроку через попередний. Хорошо. Значит, тоді, якщо ми розглянемо крупно, ось у нас тут плюс 100, гамма там, на 0,9, тоді і ми знаходимося в цій клітинці, і ми рахуємо від різних дій наші виграші. Тоді від цієї дії вниз, тут виграш буде мінус 1, це ревод від цієї клітинки, плюс 0,9 на 100. Це буде 89. І нам треба максимум, ну і оскільки там на початку нулем все це ініціалізовано, то це означає, що 89 буде найбільший. І тепер у нас тут значення value буде 89. І тут 89. Відповідно, якщо ми там беремо цю клітинку, то звідси ми можемо перейти сюди і сюди. І якщо у нас ймовірності поки що немає, то наше value тут буде мінус 1 плюс 0,9 помножити на 89, тому що тут ми можемо отримати 89, значить це буде там приблизно 72, ну щось таке. 9 на 8 – 72, 9 на 9 – 17, 73 з чимось. І таким чином ми отримуємо таке обчислення для кожної клітинки. Тепер, якщо у нас в якийсь момент
трапляється, скажімо, тут плюс 100. І ось тут у нас, наприклад, є мінус 50. Цей вулкан. І припустимо, що у нас ймовірність впасти в вулкан складає 20%. Значить, гамма дає 0,9. А ймовірність... Тобто ми поки що таку усічену модель розглядаємо, коли в клітинках сусідніх з вулканом ймовірність упасти 0,2. Тепер ось тут значення буде 89, а ось тут значення тепер буде таке. З ймовірністю 0,2 ми падаємо в вулкан і отримуємо мінус 50. Тобто значення нашої функції ціни буде мінус 1 тереворт плюс гамма помножити на 0,2 на мінус 50 плюс 0,8 на 100. Значить, це буде від дії праворуч. Відповідно, там від дії сюди воно буде набагато менше. Значить, це буде максимально. Значить, нам треба порахувати, це буде ось таке значення. Мінус 25 плюс 80. Це скільки виходить? 55. Тобто значення буде вже значно менше і буде приблизно дорівнювати там 40, скільки там, 43 приблизно. І так тоді, якщо у нас агент буде знаходитися в цій клітинці, то якщо він піде праворуч, то буде значення функції ціни 89, якщо він піде вниз, буде значення ціною 43. Це перша ітерація. Насправді ці функція буде уточнюватися на кожній ітерації, поки вона не буде більш-менш стабільною. І таким чином ми отримаємо шлях звідси, що найкращий шлях ось такий. Або там, такий теж можливий. І навіть такий вже неможливий, тому що тут буде менше значення. По суті, у нас буде два можливих оптимальних шляха, які дають для такої моделі однакове значення функції ціни. З тим більш-менш зрозуміло, як це працює. Зараз ми попробуємо згадати імплементацію, точніше згадати, я її дещо поправив, і мені треба зрозуміти, з якого місця мені треба пояснювати, де я поправив. Давайте я ще раз. Давайте ми зробимо так. Я зараз вам прийшлю в Telegram цю програму, щоб у вас була така сама, як у мене. Я пройдусь по цій програмі, опишу, що вона робить, і потім ми над нею попрацюємо трохи і допрацюємо. Напишіть мені в чатіку плюс, всі, хто запустили цю програму. Тільки чесно, я тут буду знати, скільки людей, як це, зі мною слідкує. Сейчас. Ну, це надихає. Зараз, що вона буде 55, шарахов піде і нікого не залишиться.
Ні, я остаюсь. А. Ну, давайте я спочатку покажу, що вона, що якби що я пофіксив. Значить, зараз можна будувати, до речі, різні і ті, які не можна проходити, і ті, які можна проходити. Ну, от давайте якийсь цікавий, щоб можна було обійти. Ось, наприклад, ось тут у нас є один маршрут, який проходить лише повз один вулкан. А далі можна пройти нормально. Тобто у нас гама буде 0,95. Значить, якщо ми запускаємо value iteration покроково, значить, як бачите, на першому кроці, ну тут трошки налізло, але видно, що на першому кроці у нас від вулканів розповсюджується негативне value. Значить, це бачите, тому що звідси можна впасти, тому тут значення ось такі, тобто погані клітинки. Тут 94, значить, тут, як бачите, 51, тому що можна впасти в вулкан. Далі продовжуємо наступний крок. Наступний крок у нас розповсюдилось, значить, уже видно, ось одна і ось інша, два маршрута, які однакові. Продовжуємо. Я натиснув вже на все, тобто я натиснув на не покроково, а взагалі всю. І тепер попробуємо обчислити, значить, ймовірність впасти, як бачите, 0,30%. Якщо ми попробуємо побудувати, то у нас вийде, ну це одна з можливих, тому що тут деякі клітинки мають однакове значення. Тому оце шлях, який, по суті, побудова policy по value. Тут, коли пам'ятаєте, якщо ви дивилися лекцію Девіда Сілвера, то він каже, що є набір різних моделей, різні моделі. Значить, є value-based model, є policy-based model. Ось тут ми фактично взяли, обчислили value, функцію ціни, на основі функції ціни обчислили policy. Значить, policy у нас така, яка максимізує value на кожному кроці. Значить, ось фактично оптимальна policy побудована на основі ціни. Звичайно, цікаво було б спробувати, а що буде, якщо, так, я, по-моєму, я тут не реалізовував, але не пам'ятаю, так. Да. У вас не можна поставити гамма 0, я так розумію? Що не можна? Гамма 0 не можна зробити, щоб він був жадним, так? Да? Ну, по-моєму, можна. Ну, тобто я не пам'ятаю, що в мене були такі обмеження. От давайте обчислимо. Ага, division by zero. А, тому що там умова виходу така. Тобто, в принципі, да, мабуть, всі постановці не можна, тому що у нас просто да, в ТІФТІ не можна, значить, гамма это має бути більше. Тому що, типу, що у вас условия, що нічого не змінилось, да, получается? Тому що гамма 0 равно множество, получается, у вас награда не змінилась, тому що у вас награда просто, да? Типу, що сусідні, разниця між сусідніми 0, да, я так понимаю? Ну, ні, просто за рахунок того, що формула апдейта у нас множиться на гамма світєво, якщо гамма дорівнює нулю, то тоді виходить, що на кожному кроці максимізує ревод, ну, поточний, і все. І не передає тих даних, як би далі. Я от просто прошу прощення, що вас прерываю. Я все время думав, що у нас, как бы, от, коли ми ініціалізували рандомно наші эти value function, да, то для того, щоб знайти реворди, ми повинні, ну, обратно йти, починаючи з кінця. Да. Ми повинні йти назад.
І тому тут є така проблема, як, ну, в певному сенсі аналогічна проблемі затухання градієнту, коли ви навчання запускаєте. Тобто, якщо у вас гама дуже маленька і різниця в value між різними частинками буде дуже маленька, то, відповідно, у вас обчислення в якийсь момент затухнуть, і ви не зможете дойти. Тобто, нам гама має бути достатньо суттєва для того, щоб, ну, якби наступні кроки отримали імпакт, вплив від кінцевого кроку. Угу. Ось тут для такої, бачите, як одразу функція ціни обчислюється досить чітко, а коли у вас гама достатньо велика. Ну і тут є такий теоретичний результат, по-моєму, що ну, якщо да, у вас... як експонента дампиться, да. Ну, значить, в принципі, тут все це, то, що я говорив, реалізовано дуже просто. У нас зараз так є ось основна процедура value iteration. І відомо, що це у цього Белмана результат, один з результатів, що от для такого дельта алгоритм завжди зійдеться. Якщо у вас гама не нульове, тому що діляться на гама, то алгоритм має зійти, він не буде нескінченно кількість кроків виконувати. І що ми тут робимо? Ми беремо best action, записуємо, значить, темп зберігає value на попередньому кроці, тобто це t плюс 1 буде записувати, а це на кроці t, зараз на кроці t плюс 1. Далі ми для кожного патча ми рахуємо, беремо всі дії, тобто беремо конкретний патч, і для кожної дії ми рахуємо найкращу value, яке ми можемо отримати. Тобто ми, ну, найкраще, для кожної дії ми рахуємо value, яке ми можемо отримати. У нас буде одне value, друге, 1, 2, 3, 4. Далі записуємо v reward плюс гамма на v, то робимо цю процедуру апдейту, reward плюс гамма на v. І далі, якщо у нас v більше, ніж ну, значення f, то ми записуємо v. То ми знаходимо локальний максимум з чотирьох можливих або більше, якщо у нас більше дій. І потім записуємо його в значення value на цьому кроці. Зберігаємо проміжково, щоб воно не впливало на інші обчислення. Ну і якщо виконується оця умова, що максимум різниці між старою функцією і новою функцією більше дельта, тоді в дельта записується цей максимум. І якщо ця дельта буде менше, ніж те значення, яке ми на початку визначили, тоді ми закінчуємо процедуру. Ну, а тут ми перезаписуємо value новим значенням. Що, власне, і все. Ну, і ще важливо, що коли ми обчислюємо от, get value from action, нам потрібно включити в себе ймовірність зв'язки від вулкану. Якщо у нас є сусідні клітинки з вулканами, то ми відповідно враховуємо цю ймовірність і обчислюємо, повертаємо фактично очікуваний виграш, не реальний виграш, а очікуваний виграш з урахуванням цих вулканів. Ну, давайте я відкрию наступний файл, де я реалізував тести. Значить, обчислимо спочатку value. Тепер запустимо тест для 10 ітерацій. Те, що я хочу, щоб ви теж зробили. Він знаходить найкращий маршрут. Ну, в даному випадку було нецікаво, тому що
ну, немає, він знайшов маршрут, який не проходить повз вулкани, відповідно, в нього немає ніяких ймовірностей, і в нього завжди винагорода стабільна. І зараз він дійде. Секундочку. Давайте більш цікавіше зробимо. Щоб не було маршрута, зробимо з більшими кількість вулканів. Ось тут. Маршрута, який не проходить повз вулкани, немає. І тут цікаво, що треба знайти той, який проходить повз тільки один вулкан. Я знайду найкраще. А тепер запишу тест. Значить, бачите, іноді він провалюється в вулкан. І тому у нас... Тепер я хочу спробувати показати, як узагальнити цей підхід для ситуації, коли у нас на кожній клітинці може бути випадковий. Я хочу спробувати побудувати таку модель, де б крім цього всього, ще було, ну, повідься більше людина, знає, нехай це буде якийсь підвипивший вокер, і він, якщо він хоче піти праворуч, то з якоюсь ймовірністю P він йде праворуч, а з ймовірністю 1 мінус P поділити на 3, він йде сюди, сюди або сюди. Тобто в нього є головний напрямок, куди він хоче йти з великою ймовірністю, але іноді його шатає, він йде сюди. Яким чином це змінить наші обчислення? Ну, це змінить таким чином. Тепер, якщо ми виконуємо якусь дію, то нам потрібно враховувати, що буде, якщо ми підемо не сюди, а сюди, сюди і сюди. Тобто наша конкретна дія буде складатися з 4 можливих варіантів, і нам треба знаходити суму, зважену суму цих варіантів. І в цьому випадку ми повинні отримати для кожної клітинки той напрямок, який дає найкращий, найбільше можливий варіант, хоча в реальності ці рухи можуть бути досить такі, ну, кострубані. Ну, в принципі, в мене велика спокуса лишити це вам як самостійне завдання для того, щоб ви самі трошки розібралися і спробували самі побудувати цю модель. І ще раз, що треба зробити? У нас є стан, це клітинка, де знаходиться ця людина, в цій програмі Walker. Взагалі, мабуть, краще буде, якщо ви самі будете писати цю програму, щоб не бути прив'язаним до моїх там конкретних рішень.
Ви можете їх використовувати, звичайно, для, для прикладу. Ось у нас є worker, і якщо він, тобто, обчислення не змінюється, буде змінюватися тільки value from action, який потрібно тепер по новій обчислення. Я спробую зараз. Спробую зараз це показати. Тобто ось у нас є value iteration. Value iteration не змінюється, але змінюється це get value from action. Давайте ми попробуємо для ситуації, коли у нас немає вулканів і немає камінців. Така ситуація. Але тепер припустимо, у нас ще задається новий параметр, який буде називатися main probability. Main probability, яку ми поставимо на значення 0,7. Main probability 0,7. І нам потрібно тепер включити це в обчислення значення функції і дії. Не знаю, чи в мене зараз вийде це зараз зробити. І перше, що нам треба зрозуміти, чи лишаємо ми вулкани. Тобто припустимо, що вулкани у нас лишаються так само, і ми обчислюємо значення після того, як ми обчислили, чи падає вулкан, чи ні. Тобто, якщо ми падаємо в вулкан, то тоді, підскользнути на вулкані може незалежно від того, куди він рухається. Якщо він рухається, припустимо, ліворуч, і виконується check constraint, тоді замість value, давайте ми зробимо так. Ми введемо якесь значення. Давайте. У нас є тут значення temp value, воно вже зрозумовано. Давайте зробимо якесь ще expected value від дії в нас. Expected value. Тут не дуже правильно. Не так я хочу зробити. Не так. Я хочу використати get value from action. Просто у нас буде action тут складніший. Значить, ось у нас є for each action, ми обчислюємо значення v від цієї дії, а тепер ми треба взяти, викинути з нашої дії нашу дію A. Тобто нам треба remove A from actions for each і записати це в якийсь new rest action. І for each для цих rest action ми маємо для кожної з них обчислити value, але тепер записати це сюди. Тобто буде v плюс, тут буде ймовірність, яка лишається, тобто 1 мінус main probability
поділити на 3. І коли ми додамо, так, помножити на getValueFromActions, да. Тепер нам тільки треба викинути з списку remove list, таки ні, remove item, да, remove item. У вас там одна скобка не закрыта. Сейчас. Да, я сейчас тут. Да, да, вот. Так, remove item position a actions. Actions. Let the actions. Так, remove item, який стоїть position A, дати нам, по-моєму, remove item приймає індекс. Так, remove item приймає позицію. І я не пам'ятаю, чи є якийсь більш точний, більш простіший. Якщо немає, тоді opposition вертає позицію в списку. Так, for each. Угу. Ну, давайте попробуємо. А ви там не домножили на main prop основне направлення, вроді би. Да, і основну треба домножити, все правильно. Все правильно. Так, set v main prop. No, get value from action. Тобто ми беремо value від основної дії, множимо на основну ймовірність, потім беремо від кожної з піддій, множимо на ймовірність, і в результаті отримуємо результат. Єдине, що тут є один нюанс, зв'язаний з тим, як відбувається обчислення на границях. Значить, на границях. А, на границях я, по-моєму, це зробив. Якщо у нас ми знаходимося на лівому краї, зараз знайду. Якщо ми знаходимося на лівому краї і. Так. Ага, от. Якщо ми знаходимося на лівому краї і йдемо ліворуч, тоді не спрацьовує це, не спрацьовує це, не спрацьовує це, але спрацьовує ось це. То якщо жодна з дій, ну, check constraints не пускає, і жодна дія не спрацювала, тоді ми просто повертаємо value з того місця, де ми стоїмо, ну, і з урахуванням, якщо це вилка. Якщо поряд вилка. Так, тепер попробуємо зробити крок обчислення. Угу. Да, це схоже на правду. Давайте тепер обчислимо повністю. Так, давайте я вам пришлю цей файл для того, щоб у вас теж була остання версія. Так, ну зрозуміло, це один з можливих варіантів серед багатьох. Давайте ми додамо тепер ці перешкоди. І спробуємо обчислити для них. Угу. Так, ну, перешкоди вона обходить. Тепер додамо вулкан. Ну, в принципі, особливої різниці немає. Тепер потрібно зрозуміти, коли у нас буде різниця. Різниця у нас буде, коли у нас буде багато вулканів.
Ну, от ми обходимо його на певному віддаленні, і, але тим не менше знаходимо найкоротший шлях. Тепер, ага, що буде, якщо ми зменшимо основну probability до 50? Давайте ми обнулимо. Ага, забув зробити, щоб... Так, перейдемо з етапом. Тут ми змушені проходити повз, але основна ідея, чому... Тобто я хочу зрозуміти, де ця ймовірність спрацювала і дала нам якісь додаткові козирі по проходженню. Ну, от цікаво, що такий боковий маршрут. Тепер для того, щоб поміряти реальну value, яку ми отримуємо з запусків, нам потрібно модифікувати запуск тестів. Значить, запуск тестів потрібен тепер потрібно враховувати, які дії ми можемо зробити. Значить, якщо у нас вулкан, то ми з певною ймовірністю йдемо до вулкану. Якщо у нас не вулкан, тоді у нас виконується така штука. Так, if random float 1 менше main probability, тоді ми просто йдемо вперед. І fail. Або ні. Не так. Якщо у нас... Якщо ми йдемо, куди ми хочемо, тоді ми... Ідемо, це я видалю, тоді ми йдемо до того, до тої зупинки, яка дає нам найбільший виграш. Якщо це не виконується, тоді ми встановлюємо хедінг. Єдине, що якщо ми на краю, ми зробимо так, set heading one off, давайте я трошки щитю, щоб швидше було, one off neighbor for, а ми ризикуємо вийти за край, погано. Давайте я зроблю такий з white. Щоб ми не заходили за край, то нехай він не буде йти на чорне, а на будь-що інше, будь ласка. На будь-що інше, будь ласка. Тут я if else, да, тут треба towards. Ще раз десь зайву забув. Це до чого відноситься, до цього. Це відноситься до цього. Так. Тепер, якщо я запишу тест, то по ідеї він
Ага, ну це у нас довго буде блукати, поки буде доходити до краю. Давайте я збільшу керованість. Ні, все одно ж не так. А, я знаю, що в чому справа. Тому що тут дуже... Тут у нас є ще така сіра клітинка, яка фактично означає, що він може тут отримати плюс 2 замість того, щоб йти до краю. Це означає, що він вважає, що середній виграш по проходу буде гірше, ніж якщо він буде стояти тут. Тобто це, в принципі, більш-менш логічно, просто ну, таке іноді буває. Просто їй треба прибрати цю клітинку взагалі. От, давайте так я обчистю, от бачите. От він хоче вертатися назад, він не хоче йти до цього. Він не хоче гуляти по вулканах абсолютно. О, тепер нормально. Так, ось у нас best policy, і запускаємо тест. Тож він іноді його зносить, і тоді він намагається вернутися назад. Але ну, зараз ми побачимо, який буде average reward на 100 ітераціях. Оце яскрава ілюстрація того, як працює алгоритм в MDP, ну, можливо, в складних MDP, коли у вас ваші дії іноді не зовсім детерміністичні. Тобто ви щось робите, а результат стохастичний. Ви отримуєте щось з одною ймовірністю або з іншою ймовірністю. Ну, таких... дуже багато різних моделей, як знов таки Сілвер каже в своїй лекції, практично будь-яку задачу reinforcement learning можна представити у вигляді MDP. І value iteration algorithm дозволяє, якщо ви знаєте модель MDP, побудувати найкраще можливе рішення. Давайте от припустимо, бачите, у нас тут 62% це успіх, 46 average reward. Ми можна, в принципі, ще побудувати так, щоб ви могли вручну керувати і спробувати, чи можете ви отримати кращий результат. Досить цікаво, насправді. Ну, давайте ми там, зменшимо ймовірність падіння і збільшимо, що ми зменшимо гамма. Хай буде 90. Розглянемо ось таку модель, і нехай у нас там буде. Я зробив просто там затримку, тому ви бачите, як вони бігають. А бачите, тут йому вигідно ходити, ну, такий набір значень. Тобто, коли гама зменшується, горизонт планування агента теж зменшується. І він розуміє, ну що конкретно в цій ситуації, щоб потрапити в кінець, треба пройти обов'язково повз два вулкана. І він каже, що при таких умовах я не хочу нікуди йти. Якщо ми збільшимо main probability до, скажімо, 0,9, і я встановлю значення нульове для функції ціни, і запущу знову value iteration, ну, все одно, цього недостатньо. Тепер, якщо я встановлю 95, то встановимо більший горизонт планування, і тепер у нас, ну, все одно він хоче тут бути. Тобто, ризик дуже високий, давайте ми зменшимо ймовірність падіння. Можливо, я ще не обнуляю, і воно десь там зависається, треба це перевірити. Значить, от я. Тепер, коли падіння 0,1, можна, до речі, досить чітко визначити поріг, де відбувається перехід. От я щас,
дивитися. От тепер на таких умовах він готовий проходити. І, як ви бачите, тоді він вважає, що це варто того, щоб ризикнути і не отримувати 2 постійно, а отримати 100. Ризикнути, щоб отримати 100. Тепер, що стосується вашої лабораторії. Я сьогодні трохи раніше закінчу. Я хочу, щоб ви попробували імплементувати цю модель, але для... Ну, звичайно, ми не будемо цю 1000 чекати. Я вам пришлю варіанти, але ви подумаєте, як імплементувати ось таку модель. Я зараз розкажу, які там є варіанти. Вам треба побудувати лабіринт. Можете його, в принципі, згенерувати, використовуючи якісь методи, які ми використовували. Можна так, як я робив. Головне, щоб в ньому був один вхід і один вихід. Чи ви можете якось там його будувати більш складно? Які обов'язково для імплементації? У кожного агента є, задається гама, це дисконт. Далі задається ймовірності переходу сюди. То у вас є 4 дії, і у вас задається головна, тобто якщо він хоче піти праворуч, то з ймовірністю P він йде праворуч, а з ймовірністю 1 мінус P на 3 він йде в інших 3 напрямках. Значить, це ще стосується руху. З зовнішньої стінки зрозуміло. Вихід, реворди ви можете встановлювати самі, як хочете. І що буде відрізнятися в варіантах? Значить, це додаткові якби фішки. Всі мають реалізувати перешкоди, на які не можна заходити. І оці вогняні ями або вулкани, де ви отримуєте великий мінус реворд, і гра на ньому закінчується. Ви далі просто не запускаєте. Гра закінчується, і він далі не йде. Все. Це жирний мінус. Що треба реалізувати далі? Телепорти. Телепорти – це пари двох клітиночок. Вони можуть бути однонаправлені або двонаправлені, як ви хочете, можете реалізувати і таку. Які перебувають в такому стані, що якщо ви заходите сюди, то ви виходите звідси. І у телепорта є певна плата, якась від'ємна, тому що це якби коштовний вид транспорту. Там, мінус 10 можете встановити або мінус 5. Значить, і вам треба продемонструвати, коли йому вигідно там піти в якийсь лівий куток, де там буде телепорт, перескочити і пройти до виходу. Маєте обчислити телепорти. Потім ще один модифікатор. Ще один модифікатор – це ящик, який потрібно виштовхувати. Це більш складна задача, я якби зарані попереджаю, але більш цікава. Тобто у вас буде стояти ящик, і вам потрібно його виштовхати його на вихід, і за це ви отримуєте додатковий бонус. Можна розбити задачу на 2 частини. Перша – це дохід до ящика, і друга – це там виштовхування ящика. Тільки подумайте самі, як це краще реалізувати. Далі, крім телепортів, зараз я забув, які в мене там були модифікації. Так, секундочку.
Ага. Значить, ще один варіант – це льодові катки. Значить, льодовий каток – це така клітинка, де якщо ви на неї попадаєте, то яке б рішення ви не приймали, незалежно від рішення, яке б рішення не прийняли, ймовірність 0,25 вас викидає в одну з чотирьох, сторін. Тобто для будь-яких ваших дій ймовірність виліту 0,25. Значить, це льодовий каток. Один, два, три. І четвертий варіант. Четвертий варіант я, мабуть, ще не придумав. Ну, я сьогодні придумаю і пришлю вам телеграм. Ви можете поки реалізовувати сам value iteration алгоритм. Я якби рекомендую вам не використовувати мою імплементацію, а використовувати готову. Да. І ще один, вибачте, забув момент. Значить, це якби, як і попередні лабораторні, значить, перша це реалізація value iteration алгоритма, а друга це імплементація Q-learning, який ми розберемо наступного разу. Значить, Q-learning це по суті те саме, тільки за умови, коли ви не знаєте структуру марківського процесу. Q-learning це навчання за умов, коли ви просто в кожній клітинці приписуєте певну винагороду для кожної дії, намагаєтесь методом проб перебору помилок, намагаєтесь отримати результат і зберегти його в своїй пам'яті. Значить так, телепорти, ці льодові катки, ящик. О, давайте зробимо ще четвертий варіант. Це будуть такі стрічки транспондери, які рухаються в певному, якщо в Факторіо грали, да? Хто грав в Факторіо, знаєте, що таке? Значить, це така стрічка, яка просто рухається, і якщо він агента не стає, то він рухається по цій стрічці, в нього додається ще одна дія не робити нічого до нас. І поки він нічого не робить, то він стоїть на цій стрічці і просто їде з точки А в точку Б. Ось так. Попробуємо. А якщо він намагається по ній рухатися, тоді до нього застосовуються ті самі правила ймовірності. Він може по ній рухатися, він може з неї злетіти. Це вже якби його... Ну, він на кожному кроці рухається по цій стрічці і просто платить за рух там ремонту. Ось така у нас буде система. Ну добре, тоді на цьому ми закінчуємо. Якщо хтось буде здавати лабораторні, зараз, секундочку. Ну добре, тоді якщо... Бо в мене тут багато карантин, всі працюють вдома, і тому прямо зараз мені треба, мабуть. Або давай так, хто буде сьогодні зараз здавати лабораторію? Я хотів лучше здати. Я теж. Тоді зробимо так. Я тоді зупиняю запис.